Добрий день, я якраз знімаю відео і рекламу для продажі м'яса. Так що дивіться, є тушки в от такому весі, от, 370 грам, вони всі чисті, розібрані. От тут є от таким весом, смотря вам для чого, якщо вам, к примеру, там на супи, або вам тушить, от по порціям, ну можна знайти десь і чуть поменше. От 340 грам, 300 грамових може десь і попитаємося знайти, ну 300. От, може, цей от самий менший такий 300 грамовий. От, дивіться, м'ясо все свіже, чисте. І ще, так як пройшли дожді, я буду різати, ділити забой. З відправкою, кому я заморажую, а ви... Рися, на тобі ще от косточку контуженої куриці, перепілочки. Да, тут ще м'яско, кусочки є. Ай так, на, їж. Храп-храп-храп. Кушай, золотко мамине. Конечно, кости не желательно давать котам, именно трубчики. Но если тут нема ще других котов, ніхто ні у кого нічого не видирає, вона помаленьку її схрапає. Приятного апетиту, Рисюля. Приятного. Акуратно так прижимає зубками. Да, там за дверима ще кошки м'явкають. Чую, що тут Рися зубками своїми щось перебирає. Мусора пищевого, да? От, примеру, продають перепілку, а ви її покупаєте, продають її закриту. Тобто я вскриваю перепіла для того, щоб його очистити, вичистити внутрішності. Я вскриваю по спині, всі от ці внутрішності витягую і все тщательно очищаю. Потім вже це все чиститься під проточною водою. Миється, очищається під проточною водою. Навіть якщо у мене є закази, але у нас буває, що відсутствие води, тобто, ну, або ремонти, відсутствие води, значить... Я говорю, сьогодні птицю різати я не буду, я не тальопаю в тазиках, в всій той сукровиці, все чиститься, миється із заміном води, вода чиста. Тут теж... Кості, якраз я сюди бросила, ой, цибулю чистила, я так не люблю от такі от перші лист під коричневим, такий от він білий. От я сюди його бросила, і він такий трохи запах, ой, трохи запах дав і цвіт такий в бульйоні. Ну що, скелети зварились, і пускай вже котлети зваряться, де і свариться цей скелет. Потім бульйон процідю і буду готувати суп. Нічого у нас в хазяйстві не пропадає зря. Навіть помет від птиці уходить на участок, удобрюємо участок. А з того участка ми отримуємо фрукти, ягоди, корнеплоди, овочі. Теж наша піща. А ти що, їхні мислі читаєш? Ну так, да, я ж телепатично читаю. Укропчик. І от наша капуста июнька. Ребята, на 26 октября. Ось такі головки нав'язалися июньки. Постепенно ми їх їмо. Там вже менше половину грядки осталось. Бачите, яка вона сочненька, красивенька. Оцей качанчик. От, можна його отрізати, зрізати з цією кочеришкою. І в корм перепілам птиці робити. А можна даже собачкам нашим варити кашу, теж я мелко ріжу і їм теж, ну, така кавощинка в кашу. Зараз перерізаємо і робимо салат до котлеток наших з м'яса перепелиного і рис. Так, редиска моя. Та, що мала бути сорою, вийшла сосулька, вирвала. Так, і рис. Ось так, опа, приготувався рис, ребята, просто на воді. На воді рис. Вкусний, то, що треба. Так, насипаємо зараз собі кушати. Так от виглядять котлетки, рис, редиска і салатик. Ой, а Ольга собі насипала, а Ольга собі насипала. Я так собі захотіла.
Так себе захотела. У Ольги сегодня осталась часть батата. Вчера я готовила. Вот батат, ребята, есть у меня и оранжевый, есть и кремовый, есть и чисто белый. Вот Ольга сегодня кушает батат и тоже себе три котлетки насыпала. Ну все, нам приятного аппетита. И кто из вас все время трапезничает, вам тоже приятного аппетита. Ну и, как говорится, делаем, ребята, выводы, распаковку. Распаковку продукты питания, которые в большей части все выращены вот нашими действиями, нашими руками. Рис, конечно, пришлось купить. Еще мы не дошли до того уровня, хотя, возможно, в будущем вот в наших регионах будет уже вообще тропики, будет тепло. Если тут уже батат роде, если тут у нас инжир роде, то, возможно, и будет и другие культуры, укультурені именно в нашем регионе. Но не забываемся за капусту. Капуста всему голова. И с яблоками я делаю. С яблоками детям очень нравится. Сейчас тут есть растительное масло свежего джиму, то я говорю. Это, по-моему, гарбузовое я сюда добавила. То и раз было у тыквенное, да. То и раз было у нас горіхове. Редиска огонь. Редиска огнюча. В общем, очень-очень горько. Все. Редиску можно и туда было натертку натерти, можно было колечками порезать, можно по-разному. Я сделала цей раз вот так. Все, приятного аппетита. Хлеба дать? Не надо. Не надо, батат вкусный. Да, батат хорошо. Мне аж хочется, я хочу той кусочек. А за цей юшкой надо брать. Так просто батат не годится. Це як детское питание. Детское питание. Ой, який батат вкусний, ребята. Вкусний. Ти котлетки не пробувала? Ви бачите, вони без яйця. Без яйця. І тугі. От вони тугенькі. Не розварились, не розлізлись. Без яйця. От такі получаються котлети. З м'яса перепили. Ну, трошки скаження дає то, що тут петрушечка була. Вони от такі тугенькі. Нічого не розвалилось, не розлізлось. То, що без яйця, це точно, тому що якщо б було тут яйцо, то б було от ця от паутина білка, як грибниця би було, воно виділялось. Ну і зараз я попробую. Гарячі, звісно. Котлетки, це вкуснятіна. Все, огонь. В прямому переносному значенні. Мама перцю добавила. Бери редиску. Перець в бататі, перець в котлетах, перець в редиски. Ну, я люблю так. Не дуже, але люблю. А взагалі-то осінь, паразитів треба виганяти. А, ще й все гаряче. Так. Да. Салатик зайчик ще. Все смачного. От і все. Завірусилася. Хопа! Що осталось з котлет? Ольга з'їла свою порцію. Я з'їла не повну порцію. І Костя, мабуть, з'їв одну або дві штучки. Котлетки вийшли дуже вкусні. Дуже вкусні. М'яско таке плотненьке. От, я покажу вам вже в своїх руках. М'яско плотненьке. Нічого не розварилось, не розлізлось. Ну, Ольга каже, що перцю багато. Ну, ладно, я ставлю це вже на тарілки, облапала своїми руками. Ну, для вас зараз візьму, зроблю так. Во. Вкуснятіна необикновенна. Без яйця, м'ясо перепелине. Рубленое, все чудово, все прекрасно, вот внутри петрушечка, вкусно. Редька, редиска, сосулька, яка красиво выросла. И все, вот так. Очень вкусно. Все это очень вкусно. И салат с яблоками тоже вкусный. Яблоки дають таку сочність. Ось так. Все.
Ладно, я ей доем. Я ей доем всю котлету. Ну я ж сок внутри. И жареная была бы неплоха. Ну, такие котлеты я делала. Во-первых, быстро накидала в казаночек, и оно варится. Я пошла, делаю другую работу. А так надо стоять, жарить, вонь на кухне. Их все равно жареных надо протушивать. Ну, можно делать и так, и так. На этом котлеты, фарш, завершилась наша работа. Сейчас суп надо сварить.